Якість, техніка та емоційний колорит. Напевно, ці три кити допомогли групі Біст за останні 7 років стати першим та єдиним Арія-трибют проекту. Трибют бенд визнають не тільки фанати року, а й самі учасники легендарного гурту, через який пройшло чимало рок-музикантів. Унікальність українського проекту – голос і талант Івана Ворона. Шанувальники стверджують, він як ніхто інший відтворює матеріал та передає атмосферу Арії. Эта группа до сих пор они актуальны. То есть это из всех тех, кто был, мы там вспоминаем «Черный кофе», там все остальное, вот они единственные, кто пронес это все и кто до сих пор на плаву, причем на хорошем плаву. Уверенно, твердо стоит, потому что удачно все подобрано, удачная музыка, удачные тексты, прекрасные как бы поэты, которые все это писали. Ну, это идеально просто. «Втрачений рай», «Візьми моє серце», «Герой асфальту». В програмі гастролей переважно хіти часів Артура Беркута та Валерія Кіпелова. У Кривому Розі музиканти вперше. Коли включаю Кіпелова, это, я не знаю, як це передати. Хотілося б послухати вживу красиву музику. Я свободен, свобода, незалежність, непокоренність, дух вот этот вот. Несгибаемые. Это действительно драйв, это хороший текст, это хорошая музыка. Это действительно старая школа и это действительно heavy metal, чистый heavy metal. З туром Україною музиканти подорожують давно. Навантаження – щонайменше 12 концертів на місяць. Прокачують самі та відтворюють ностальгію за роком разом із публікою. Від шаленого драйву до романтичної лірики. Родзинка концертного туру – виступ із симфонічним оркестром. У нашому місті це був колектив із Дніпра. Група вже готує новий гастрольний тур. Він включатиме в себе авторський репертуар. Обіцяють відвідати Кривий Ріг вже наступного року. Ребят, прежде всего, я хочу пожелать всем идти только вперед, ни на чем не останавливаться, достигать высот, которые сами себе поставили, оставаться здоровыми, крепкими и любить друг друга. Іван Проводов, Микита Бабенко. Цей день.